Це приміщення недобудованої школи на вулиці Бригадній у мікрорайоні Кутківці. Директор Тернопільської школи номер 25 Ігор Дудас розповідає, нову школу мали збудувати за 2 роки та відкрити у 1995 році. Оскільки не було фінансування, будівництво школи було заморожено. По проекту 2 спортивних зали, басейн, тир, відокремлене господарське приміщення, 4 чи 5 медичних кабінетів, гарна велика актова зала. Те, що вона перекрита, це є дуже добре, але разом з тим занепадає, цегла обсипається, сторожів немає, ніхто не відповідає за будову. Тут мав бути басейн, за 30 років виріс новий ліс. Нова школа потрібна, каже Ігор Дудас, бо діюча не може прийняти всіх дітей, а в Кутківцях майже 900 дітей шкільного віку. На сьогоднішній день в нашій школі тільки 9 класних кімнат, класів 11. В школі відсутня спортивна зала, актова зала відсутня, бібліотека знаходиться в звичайному класній кімнаті. До 700 дітей мікрорайону Кутківців доїжджають в місто для навчання. Людмила Фурман живе у багатоповерхівці навпроти недобудованої школи. Жінка розповідає, її донька-шестикласниця ходить до школи в сусідньому Пронятині. Школа до 9 класу. Тобто через пару років нам знову довго потрібно думати, в яку школу дитина буде ходити. І це при тому, що через дорогу в нас є недобудована школа. Кутківчанка Світлана Шпилик розповідає, її дитина навчається в 4-му класі Тернопільського навчально-виховного комплексу номер 32. Це початкова школа. Де навчатиметься наступного року, не знає. У нашому мікрорайоні є школа 25-та, але добиратись туди далеко, розбитою дорогою. І кожного дня 30 хвилин дитині йти такою дорогою до школи дуже важко. Також тут немає тротуарів, і це для дитини небезпечно. Їздити у Тернопіль кожного дня маршруткою – це є певні складнощі для батьків. І крім того, якщо возити дитину своїм транспортом, це додаткові корки, ще додатковий час, який батьки витрачають на дорогу, щоб добратися до школи, а потім вже на роботу. Діана Петришин щодня з Кутківець добирається на навчання у 24-ту школу, що на вулиці Живова. Було б краще, якби в Кутківцях була школа, адже зранку вставати потрібно дуже рано. Досить багато людей зранку в маршрутках, що зовсім незручно добиратися. Марія Литвин нещодавно переїхала у нову будову на вулиці Бенцаля. Я багатодітна мама, і в мене гостре питання школи, тому що в мене дитина також ходить в школу-садочок. У нас великий мікрорайон, в якому збудувалося тільки за останній час 6 величезних будинків. Останній будинок – це Бенцелі 7, там 100 квартир. Це дуже багато дітей. З початку цього року жителі Кутківець тричі зверталися до міської ради з проханням добудувати школу, розповідає представник ініціативної групи Петро Глинський. 20 жовтня написали листа до міського голови. Є прохання раз і вимога, як платників податків, закласти це питання, привернути увагу і закласти це питання на втілювальний список об'єкт на початкову юридичну процедуру з відновлення проєктно-кошторисної документації і в подальшому будівництво і добудови школи. В офіційній відповіді міської ради, яку жителі Кутківець отримали 30 вересня, йдеться, що розпорядником коштів та відповідальним за будівництво є комунальне підприємство «Тернопільбудінвестзамовник». Ми двічі приходили туди за коментарем, однак керівника Романа Кришталовського на місці не було. Не змогли поспілкуватися з ним і телефоном. Він на дзвінки не відповідає. Що потрібно для того, аби школу добудували, розповів заступник міського голови Леонід Бацюра. По окремим параметрам цей проект не відповідає чинним державно-будівельним нормам. Зокрема, ми встановили, що таких відхилень близько 45. Реально це зараз зробити дофінансування, перше, дофінансування проектної документації, коригування, раз. Друге, це, власне, цей комісійний висновок Міністерства розвитку громад, який дозволить нам спрямовувати кошти на коригування документації і потім на відновлення будівництва. На наступний рік школу планують внести до списку об'єктів для фінансування за програмою «Велике будівництво», розповів Леонід Бицюра. Любов Гадомська, Василь Панчук, Володимир Заболотний, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.